далі наш публіцистичний проєкт «Один день». Цього разу це серія про один день із життя саперів. А після чого проєкт Анастасії Даугуле. Цього разу свою історію їй розповів Олег Скрипка. Ми ж продовжуємо слідкувати за новинами. Наступний випуск о 23-й. Моя професія – це грати в шахи зі смертю. Тому що від знання, від тактики залежить те, як ми виконуємо свої задачі. Якщо ми чогось не знаємо, чи чогось не вміємо, ми дійсно можемо цю партію програти. Увага, загальна команда. Початок підривних робіт. Приготуватись. Вогонь! Коли закінчиться ця наша війна, скільки буде залучено людей для проведення робіт з розмінування, тому що якщо брати своїми силами проводити розмінування, це займе, ну, мабуть, 5-10 років, це точно. Ну що, виставляй тоді людей, зразу інструктаж по постам оточення проведемо. Вже коли закінчить, не розійдуться. Зрозумів. Так, виходимо на шикування, хлопці. Вході. Давай. Пост номер 2. Місце зрозуміло. Плюс. По прибуттю на пости доложите. Так, і Т-5 теж виставляємо на пост старшого на Т-5. Славіком поїде. Т-5. На перший пост. Так. Це по землі. Л-200 Амарок. Після, як ми присипемося, виїжджаємо через засоби СГУ, сповіщаємо про проведення підривних робіт. У випадку, по приїзду на пост, доповідь про те, що прибули, у випадку якоїсь нештатної ситуації, зразу доповідь на мене. У мене позивний перший, у вас по марка машин. Олександр Васильович, тоді керуйте засипкою, ми зачекаємо вже. З одної сторони, ти переживаєш, звісно, присутні якісь тривожність, тому що ти розумієш, що не завжди ти на 100% можеш забезпечити свою безпеку. Але з другої сторони, розумієш, що цю роботу потрібно робити. Ну і третє, надіюся, що вищі сили тебе також охороняють. Ми робимо справу таку, що на даний час нам всім допомагають. Ми змайстрували таку станцію, яка захищає саперів під час проведення робіт від осколків, які летять під час вибуху. Приготуватися. Є. Пости, доповісти ситуацію. Л-200 норма. Амарок норма. Готовність 30 секунд. Амарок прийняв. Л-200 прийняв. Приготуватися. Готовий. Вогонь!
довести, доповісти обстановку. Амарок, все гаразд. Л-200, все гаразд. Прийняв, поки на місці. Команду по поверненню дам. Клас похожий, бачите? Сьогодні ж під опікою не лише всі є награди на Дніпропетровщина. Ну, сапери теж, там ще круг невеликий, які, скажімо, там, кіношників, там один другого знає, хто чим займається. Так само і саперами. Їх не так багато є. І в основному всі навчалися в одному закладі. Ті, хто старші, ну це там старше мене, трохи молодше мене, це все Кам'янець-Подільський був. А вже коли там, які випускалися після 2008 чи після 2010 року, це в основному Харків випускав. І це там я приїхав, хтось приїхав там. О, а ти того знаєш, так ми разом, о, ми вже і знайомі заочно. І коли не приїду, в нього постійно різні люди, а ми постійно між цими людьми з якихось спільних знайомих знаходимо. І звідки каже, ну я в шокі, ну як це може бути? От, вообще, ти оттуда, а не оттуда, це ССУ, це СБУ, це Альфа. Откуда ви всіх знаєте, якщо ви один другого не бачили? А він, до речі, дуже такий, він сам з Донецької області, у них шахтний бізнес, вони робили ці підривні машинки. Коли в 14-му році почалася війна, він виїхав на... Ну, ось на Київ і цю фірму тут відкрив. Він каже, ти розумієш, от ви якийсь мені вояка, я воювати не вмію. Ви там свою роботу робите дуже добре, я краще вам буду допомагати. І з такими людьми дійсно ми цю війну виграємо однозначно. Допустимо, я теж знаю цю роботу, яку він робить, але все одно страх є. Ну, безумний страх. Особливо в сьогоднішній час, ну. Так і живе. Ми, взагалі, познайомилися на весіллі вдруга. Юрин друг, а мій родич. Ну, і так ми познайомилися на весіллі. І вже ми одружилися. Я закінчував Кам'янець-Подільський військовий інженерний інститут. Нас, як саперів, готували. Потім дали гуртожиток, кімнату. Я її забрав з Білої церкви з донькою в Київ. І так як ми на одній території і працювали, і був гуртожиток, нам почав працювати також наш центр. Страх завжди присутствує. Коли він виїжджає на виїзда, коли він виїжджає в командировки, ну завжди страх залишається. Тому що це така професія, що, ну, піротехнік завжди в небезпеці. Стой. Тримайся, струнко. Начальники груп, старші, перевірте людей, доповісти. Всі. Всі. Так, добре, на сьогодні, після шикування, в клас проводимо заняття по протипіхотних мінах. Після занять перевірка журналів службової підготовки. І наступні задачі я визначу. 5 хвилин перерва і зустрічаємося в класі. Розійдись. Не знаю, як це описати. Спочатку. Ну, навіть по молодим саперам, яких ми набираємо піротехніка, спочатку їм страшно. Потім воно десь переходить якусь межу, і ти стаєш навіть залежним від цього адреналіну, який ти отримуєш під час проведення робіт. Дійсно, ти стараєшся бути максимально обережним, але тобі хочеться це робити. Ну, помилки всіх можуть бути. Випадок був у нас в Іванківському районі, в Іванківській ОТГ, де волонтер, хлопчина молодий, допомагав. Ну, як він сам мав прибор, міношукач, непрофесійний, і ходив в шкоміни, які російська армія мінувала. І, на жаль, він єдину роботу в нас хотів взяти.
Але на паску він вийшов, знову ж, відшукувати міни і на цій міні підірвався. На жаль, випадків дуже багато, що міни не самоліквідовуються. І в бойовому положенні знаходяться більший термін часу. Передії на розтяжку достатньо невеликого натягу. Всередині прокручується такий маячок, який відпускає ударник, міна вибухає. Сьогодні в нас пройшла ротація, хлопці вже виїхали. Донецька, Харківська область помінялась, виїхали до нас. Вечір їх йдемо зустрічати. Чи багато вибухонебезпечних предметів знаходять? Ну, зараз вже набагато менше, а перші дні то дуже багато було. Спочатку нашого очищення дуже важко було, тому що ми з ракетами ніколи справ не мали. Ми не знали, що це за ракета, ми не знали, як вона працює, які там підривники. Це дійсно було важко. Шукали інформацію навіть там через центр розмінування Британії, де в них було більше інформації. Чи страх за людей є? Звісно, є. Я розумію, як ніхто, з якими викликами їм приходиться там зустрічатися, як мінують. Є різні типи мінування. Хтось мінує, щоб підірвати там техніку, чи людина загинула, а хтось мінує спеціально, щоб зловити на чомусь сапера. І знаю, що як люди будуть працювати, дійсно переживаю, щоб не попали вони на таку десь уловку, де роблять спеціальний вибуховий приступ для того, щоб сапер на ньому підірвався. Напрямок, де яким ми зараз якраз їдемо, Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка. На травень місяць ми вже десь прийшли туди, вже на Іванківський напрямок. Іванків, ну там також дуже сильно були і села зруйновані, і дуже багато вибухонебезпечних предметів, багато розбитих складів. Весна, коли відійшли, і був час перевірити, та і тварини, які там в лісі не також багато розтяжок знімають. В моєму підрозділі за період війни одна людина отримала легке поранення в Донецькій області. Ну, сьогодні, до речі, він повертається з ротації. Знаєте, навіть не задумався над цим. Ну, ймовірно, так. Коли закінчував школу, я був налаштований на те, що буду військовим. І мені пропонували там, можна піти стоматологом стати. Я навіть десь відмовився, ні, я хочу стати військовим. Хоча в мене в роду нікого військових не було. Я пішов вчитися на військового, і після мене брат також пішов вчитися на військового. А лінта ще часів Другої світової війни. Угу. Тож на полі були? Да. До речі, наклалася одна війна на іншу. Пулемітна лента часів Другої світової війни. І перевіряємо
На жаль, це саме поле через навал російської армії. Дуже видно залишки градів. Ці хвостові механізми від пушки, яку ми бачили, розірвана у нас на території. Це залишки. У нас на озброєнні їх немає. Це виключно місце. Оце артилерія 122 мм. Це ми по дорозі бачили, ящики лежать. Це все те, чим устріляли Київ. Так, добре. Продовжуємо роботи. Все зрозуміло. Дозвольте приступати до робіт? А ми зараз вийдемо тоді. Все зрозуміло. Даш команду. Угу. Розпочати роботи. Металу багато. Так як є випадки, моє сьогодні заняття про те, що використовуються протипіхотні міни, то кожен елемент, кожен осколок, який дає сигнал, треба перевірити, щоб не наступити на протипіхотну міну. То час перевірки дуже великий і затратний. Воєнторг Росії. Вказую. Хто тут був насправді? А ви кого зустрічаєте? Мужа. Пошуткувала б, але не буду. Свого. Я тебе, як кажуть, знаєте, що... Яка різниця, чий муж? Жду мужа, та яка різниця, чий він? Мужа ж того, що... Ну так, ротація у нас була у людей 2 місяці, і морально для них це дуже важко. Важко в тому плані, що... По-перше, немає ні світла, ні води, ні зв'язку. І люди працюють до максимально напружених умов. Можете представити цього сапера, який проходить по території, яку необхідно перевірити, і він постійно напружений. І це дійсно важко. Дійсно важко, і людину треба давати йому трошки відпочити, трошки відключитися від цього, щоб він встановився морально. Я вважаю, зараз прийнято рішення, щоб ротація була по місяцю. Це дійсно класно. Бородачі! Привіт! От, рижу бородову. А ми тебе не одній зустрічаємо. Я знаю, я не сліпий. Зараз, давайте, начальники розрахунків. Я думаю, люди ізначально в туалет хочуть. Ні, начальники розрахунків. Ми начальники розрахунків. На хвилинку. Про що? Про що? Про що? Про що? Трошки как-то, ну, блин. Не воно, не фонтан. Ну, брызги есть. Главное, что все живі. Ну, да. Головна задача виконана. Всі живі, здорові, а далі? Ситуація дуже важка, так? Дуже катастрофічна. На даний час в мене мрія – це наша найшвидша перемога. Чим швидше, тим краще. Це було б найбільше мрія, яку я на даний час бажаю. І не тільки я її хочу, це весь народ України хоче. Всіх нас хтось воює, брати, батьки, когось діти, і, на жаль, ми їх втрачаємо. Так що перемога – це
найперша та мрія, про яку я хочу, щоб у нас була. Після перемоги у нас дуже багато роботи буде. У нас зараз її немало. Потрібно буде надалі проводити роботи для очищення місцевості, для того, щоб наше покоління наступне могло спокійно жити.